Вітаю! Це 25-й урок Fusion 360. Створюємо Hole. Натискаємо Sketch, хоча ні, Create, циліндр, вибираємо площину і створюємо Sketch. Точніше, циліндр наш 50. Добре. Тепер переходимо в Shell, зробимо швидко товщину стіночки, давайте 3 мм. І тепер перейдемо до Hole. Бачимо, ми вибрали Hole, у нас висвітилось таке меню. Вибираємо область, в котрій ми будемо робити наш Hole. Натиснули. Так, бачимо, що зараз рівно. Але так завжди не виходить рівно поставити наш Hole. Тому я рекомендую зробити по-іншому. Натиснути Cancel, створити Construct Tangent Plane, оцей третій, вибрати площу, OK, Sketch і зробити швиденько розміточку. Вибираємо місце, де в нас буде наша розмітка. Так, робимо штрих-пунктир, Create Point. Це і ставимо по центру точечку, Finish Sketch. Тепер робимо Hole. І ми бачимо, що ми наводимо на центр, у нас підсвічується точка. Тепер наш отвір нікуди не дінеться 100%. Добре. Тепер у нас менюшка є. Значить, Extends це дистанція. Distance ми ставимо вручну. Наприклад, 4 я хочу поставити. І воно, бачите, трошки заходить за стіночку. Також є тут To. To це просто вибираємо середню, точніше, стіночку всередині нашого об'єкта. І в нас отвір буде точно по контуру нашої внутрішньої стінки. І є All. All це отвір з обох сторін. Тобто тут в нас ми поставили Hole, і він буде автоматично створений ще з іншої сторони. Так, вибрано To. Далі Hole тип у нас без шапочки. Просто отвір. Далі з прямою шапочкою і з косом шапочка. Далі в нас є, зробимо рівну шапочку. Далі в нас Hole Tab Type. Це просто отвір. Далі Clearance. Ось такий він буде. І є в нас ще Taped. Це з різьбою. І є ще в нас скошена різьба. Ось. Але бачимо, що тут в нас вона заблокована. Так, зараз ставимо, бачимо оці параметри. Тут вказано, що за що відповідає. Робимо 4. Далі шапочка наша 3,5. Точніше 4. Ні, не 4, робимо 2. Це в нас перший розмір, котрий відповідає за глибину нашого отвору. От, докуди він буде йти. Далі розмір шапочки 4. Ставимо. Далі ставимо в міліметрах шапочку, товщину її, товщину шапочки. Поставимо 1 мм. Далі робимо, тут у нас є така кут нахилу. Чому в нас тут кут вказаний? Тому що в нас drill point вказано, що в нас
буде загострення на кінці, а ми можемо зробити рівне, тому тоді в нас не буде цього параметру, в нас буде просто рівний проріз без загострення. Ну, так як у нас сквозний проріз, то в принципі нам все одно буде загострено чи ні. Поставили рівно, і ширина, точніше діаметр нашого болта. Поставимо 2. Чудово. Все. І тепер можемо натиснути ОК. Так, тут у нас поставлено 3.11. Угу. Можемо натиснути ОК. І в нас створився ось такий отвір. Бачимо, що різьби тут нема, тут просто отвір. Але ми можемо зробити там різьбу. Наприклад, ми вибираємо Taped параметр. Taped. І тепер ми можемо зробити повний, або зробимо так, що в кінці не буде трошки різьба буде не до кінця доходити. Вибираємо повністю, так як у нас маленька відстань тут. І ставимо, що ми ставимо? Значить, тут у нас додається такі менюшки. Tree Type це профіль. Далі Size розмір. Ми можемо вибрати якийсь розмір. 2,5, наприклад, поставлю. Designation у нас тут M2 з половиною на 0,45 чи 0,35. Це відстань між самою різьбою. Далі клас 6H. У нас тут єдиний клас. І Direction це направлення нашої різьби. З право наліво чи зліва направо. І тепер ми можемо побачити, що в нас намальована наша різьба, але по факту її немає зараз. Якщо ми натиснемо ОК, то вона буде намальована, але якщо ми зробимо рендер, то ми побачимо, що тут просто пусте місце. Тобто там просто буде отвір і все, там різьби не буде. Якщо ми хочемо зробити отвір з різьбою, то ми натискаємо оцю галочку Modeled. І натискаємо ОК. Все, тепер ми бачимо, що наш отвір з різьбою. Чудово. Що нам робити, якщо ми хочемо продублювати нашу різьбу з оцим отвором? Натискаємо Create, Pattern, Circular Pattern, вибираємо Faces, далі натискаємо Object, вибираємо все і вибираємо Axis. І зараз ми побачимо помилку. Добре, помилку ми не побачимо. Так вийшло. Так, Full 3 зробимо 4. Натиснемо ОК. І в нас вийшла ось така різьба. Буває таке, що воно не определяє цю різьбу. Або ви щось там не дожали, не вибрали. І воно може створити помилку. І в такому випадку, якщо у вас все-таки виникне така помилка, вибираєте замість Faces Futures. Тоді 100% у вас спрацює. Бо в прошлий раз я зробив і в мене не спрацював Face, тому мені прийшлось через Futures робити. Ось. І щоб ви просто знали, що нічого страшного, якщо не спрацювало. І ми бачимо, що у нас тут різьба є, все. Все чудово в нас вийшло. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.